Три сестри. В акушерсько-гінекологічному відділенні Миколаївської обласної клінічної лікарні народилася перша у цьому році трійня. Породілля звістку про багатоплідну вагітність прийняла спокійно та радісно, бо ж діти – то Боже благословення. Ольга – жінчина, у свої 34 роки разом із чоловіком виховує вже 10 дітей. І ось у п'ятницю, 23 лютого, жінка народила ще 3 дочок. З 13 дітей в родині лише 2 хлопчиків. Та кожному поповненню сімейства тут раді. Була, так, двойня була в 11-му році, 2 дівчатки. Ну, і тройня от зараз. Що розпитали, коли узнали? Радості. Так. Да. А сім'я? І сім'я також. Чоловік був теж на УЗІ зі мною на першому, то теж обрадувалася. Радіють події і медики. Кажуть, випадки природної вагітності трійнями рідкі. За 22 роки роботи акушер-гінеколог Олег Кандауров приймав такі пологи лише 3. Головна небезпека, що чатує на породіль при цьому – це передчасні пологи. Тому лікарі акушерсько-гінекологічного відділення спостерігали за майбутньою матір'ю та вчасно втрутилися, аби усе пройшло успішно як для мами, так і для новонароджених діточок. Беременность протекала на фоне угрозы преждевременных родов на всем протяжении. И в сроке беременности 35-36 недель по поводу дистресса одного из плодов было произведено кесарево сечение. Излечены дети. Дети себя чувствуют нормально, находятся сейчас у нас в отделении, ходят на кормление к матери, получают все необходимый уход и терапию, те, которым положено, соответственно, приказом МОЗ действующим. Подальша їхня участь, кажуть медики, зазвичай зводиться до навчання матусі поводитися із новонародженими. Проте у Ольги власного досвіду вдосталь, тож незабаром вона з немовлятами поїде додому. Зупинятися на 13 дітях родина жінчиних не збирається. Та якщо вдасться, народжуватимуть ще. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».